вважаю, що стосунки між Україною і Польщею займають особливе місце в нашому і сьогоденні, і в нашому майбутньому. І те, що ми сьогодні демонструємо достатньо високий рівень взаємодії, є дуже важливим. Під час візиту ми з колегами зустрічалися з маршалком і Сейму, паном Сікорським, Сенату, паном Борусевичем. Сьогодні відбулася зустріч з прем'єр-міністром Польщі, міністром закордонних справ. Я оцінюю цей візит як достатньо результативний. Ми обговорили ряд питань, пов'язаних з викликами, які є зовнішні з боку Російської Федерації, внутрішні питання проведення реформ і пріоритетів, які стоять. В тому числі я проінформував колег про те, що сьогодні вже зроблено українським парламентом, які рішення приймаються, який план дій подальший. Вважаю, що те, що ви робите сьогодні на рівні організації, на рівні контактів з українцями, на рівні того, що об'єднані як в Польщі, так і в Україні, і підтримка і реформ, підтримка різних програм, надзвичайно є важливим, оскільки народна дипломатія – це найкращий ефективний механізм зближення. І тут є над чим працювати, тому я хочу вам від імені особисто і від імені моїх колег подякувати за те, що ви робите, і закликати до подальшої співпраці з парламентом, з групою дружби, де ми могли би спільно об'єднувати зусилля. Хочу окремо сказати, що на високому рівні сьогодні є робота посольства, і пан посол все робить для того, щоб наші стосунки були ефективними. Тому я думаю, у нас є сьогодні дуже гарна запорука, дуже гарна основа для того, щоб нарощувати наші стосунки і наближати один до одного наші народи. Оскільки я вважаю, що українці і поляки – це брати, і тут навіть немає сумніву, тому нам треба це всіляко поєднувати.